Результатом співпраці з селищної ради і відділу поліції стало відкриття у Гришківцях поліцейської станції, у якій працюватимуть дільничні та ювенальні офіцери. Для 5-тисячної гришковецької громади, що знаходиться на стадії формування і має збільшитись удвічі, бо приєднаються ще 7 сільських рад, це сприятиме вирішенню питань профілактики та боротьби з правопорушеннями, каже голова селищної ради. І стрілянина в нас була, і крадіжки в нас почастішали. Ось останнім часом в нас дуже почастішали крадіжки. Тому я думаю, що на місці такий відділок дасть змогу уникнути таким правопорушенням. Це буде якби покращення, підвищення правоохоронного сервісу свого роду. У приміщенні поліцейської станції, окрім облаштованого робочого місця для дільничного, групи реагування патрульної поліції чи ювенального інспектора передбачено на випадок чергувань і місце відпочинку. Облаштовано також дитячий куточок. Якщо до поліції прийдуть із малечею, буде чим зайняти. Гришковецька поліцейська станція – друга в області і перша на Бердичівщині, зазначає начальник головного управління Національної поліції у Житомирській області В'ячеслав Печененко. Завдяки співпраці з органами місцевого самоврядування, безпосередньо тут, ми відкриваємо в Бердичівському районі першу таку станцію. Одночасно ми з відкриттям станції передаємо ряд устаткувань для забезпечення роботи цієї станції. В додачу до технічного оснащення офіцерам поліції передали нагрудні камери та планшет дільничого, підключений до інтегрованої бази. Будуть працювати дільничні сектори реагування, групи реагування, які будуть мати при собі планшет. Тобто, якщо черговий визначить, що вони знаходяться десь поблизості, чи виклик десь поблизості поліцейської станції, він цей виклик спрямує на планшет, і вони підтвердять його отримання, і значить, найкоротший термін зможуть прибути до того місця, звідки надійшов виклик, і надати безпосередню допомогу. Квіти й подяку за співпрацю голові селищної ради, а начальнику Бердичівського відділу поліції Ользі Зінченко начальник ГУНП вручив ключі від нового автомобіля, який забезпечуватиме конвоювання засуджених. Машина оснащена усім необхідним для перевезення людей, що знаходяться під вартою. Тут є камери спостереження, монітор, засоби зв'язку тощо. Створення поліцейської станції у Гришківцях – це не тільки ефективніше для працівників поліції, але й ближче і доступніше для людей, каже керівництво поліції. Зможуть приїжджати сюди, приймати заяви від громадян, оформлювати документи і, відповідно, все буде мобільно, не треба буде їхати до Бердичева чи Житомира.